У Києві на перетині вулиці Кайсарова та проспекту Лобановського зіткнулись два «Фольксвагени» – «Джета» та «Пасат». Судячи з уламків на асфальті та потрощеним автівкам, удар був сильний. Одну із машин відкинуло в сторону. Завмерли автомобілі на чималій відстані один від одного. Що ж до того, як саме сталося зіткнення? Нашій знімальній групі, яка теж була на місці аварії, вдалося поговорити лише із поліцейським. Адже майже усі учасники ДТП отримали травми і їх забрали до лікарні. Водій із Volkswagen Passat, а пасажир із Volkswagen Jetta. Саме їх і довелось шпиталізувати. Наш оператор встиг зафільмувати одного із потерпілих. У чоловіка була перемотана бинтом голова, через який було видно кров. Стан іншого постраждалого наразі невідомий. Попередньо вулицею Кайсарова їхав Volkswagen Jetta. Водій нібито хотів повертати ліворуч, але йому назустріч рухався Passat. І ось тут невеличкий лікбез від патрульного, як на перехресті мають поводити себе водії. Згідно правил, пропусти, потім повертай, так? Ну так, да, якщо працював світлофор, згідно світлофора. Просто там є знак «Уступи дорогу», але він же ж не коли працює світлофор, вони ж керуються світлофором, а не знаком. Та-та, не знаком. Ці правила має знати кожен водій. Утім, часом деякі керманичі, схоже, думають, що правила на те й створені, аби їх порушувати. Попередня версія «Хто винен?» – наступна. Водитель Jetta по какой-то причине не пропустил Volkswagen Passat. Произошло столкновение. Можливо, спрацював ефект неочікуваності. Керманич Пасата, схоже, не встиг зреагувати, аби загальмувати або ж ухилитись від удару. Утім, правоохоронці ще мають розібратись в усіх обставинах зіткнення, тож когось конкретно звинувачувати зарано. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.